гривень 200 можливо. Можливо, трошки більше. Дивлячись, яка ялиночка. Майже сотню гривень у цьому році коштуватиме ялинка, і вдвічі більше грошей, каже продавець Олександр, доведеться викласти за прикраси для неї. Нові іграшки, верхівку, мішуру та гірлянду. Але подоляни рідко купують на ялинку все й одразу. Найпопулярніші напередодні свят – іграшки у вигляді покровителя прийдешнього року. У 2017-му це вогняний півень. В цьому році верхівки з півниками – це ж йде прийдешній рік вогняного півня. Йдуть прикраси ялинкові з півником, кульки. Вибрати є з чого. Прикраси на будь-який смак, розмір та гаманець. Кольори теж різноманітні, але вподобання подолян продавці уже вивчили. В останні роки вони обирають те, що в моді, і прикрашають ялинку у європейському стилі. Хмельничани розбилися на два табори. Одні компонують синє з сріблом, інші – червоне з золотом. В принципі, гарні виходять ялинки, якщо так взяти. Якраз другий варіант ідеальний для вогняного півня. Усі відтінки червоного у поєднанні з золотом, плюс блиск мішури та стрічок. І покровитель року буде задоволений, переконують астрологи. Окрім того, що півень любить усе яскраве, ці відтінки ще й символізують багатство та процвітання. Але подоляни, яких ми опитали, схоже, так ретельно над декором ялинки працювати не збираються. Прикрашатимуть тим, що є. У моді зараз ретро ці іграшки старенькі, в мене їх достатньо, а по-друге, ціни зараз на сучасні іграшки досить таки дорогі, того економити будемо. Так, зазвичай іграшки, цукерки, щось солоденьке, щоб підняти собі настрій. Ялинку я вже не одіваю, ми вже діти і внуки здорові, то я вже ялки не ставлю. Старими іграшками, які сталися від бабушок, дідушок. Скоріше все. Патріотичними також у нас є від діда, від прадя передаються іграшки. А ще астрологи радять прикрасити вхідні двері будинку чи квартири. Це може бути вінок, гілка ялинки або просто звичайна іграшка. Тоді, переконують, удача точно не омине вашу оселю. Вікторія Паламар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.